Чи стане земля предметом купівлі-продажу? Над цим питанням вже 13 років розмірковують державотворці, фермери та селяни-одноосібники. Та не можуть знайти згоди. Незабаром мораторій на продаж земель сільгосппризначення можуть зняти. Проте ми ще й досі не готові до відкриття земельного ринку, вважає голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Анатолій Мендрик. Прості люди проти продажу землі. Чому? Тому що ми не маємо грошей. Якби ми, звичайно, мали ці гроші, звичайно, ми могли б думати про те, що ми могли б збагатитися за рахунок землі. Це основне таких із перших питань. І друге питання. Якщо ми, в нас буде продаж землі, значить, відповідно, будуть купляти люди ті, що мають гроші. А сьогодні мають ті гроші заможні люди. А це, на думку Анатолія Мендрика, призведе до занепаду фермерських господарств. А майбутнє села, впевнений чоловік, має бути саме за ними. Приклад тому – сусідня Польща. Холодіння – це неправильний крок. Якщо взяти по наші сусідні Польщі, якщо перетнути наш кордон, наприклад, там маленькі смужки землі, це дрібні фермерські господарства, але тим більше, як би не то не було, це багата заможна держава, яка набагато випереджає сьогодні Україну. Я рахую, що в кожному селі повинно щонайменше бути 5 фермерських господарств. Якщо це буде, значить відповідно буде багате це село буде збагачуватися, ці сім'ї будуть збагачуватися. У разі зняття мораторію найпершим покупцем стануть агрохолдинги. Це призведе, по-перше, до зникнення малих сільгосппідприємств. В результаті оптимізації праці та зміни структури посівів значна кількість селян втратять роботу. Внаслідок реєстрації агрохолдингу не за місцем обробітку землі не буде і відрахувань з податків безпосередньо у місцеву скарбницю. В результаті за короткий час село може повністю зникнути. Просто заїде велика машина, заїде грішми в село, заїдуть юристи, найняті юристи, наприклад, да, нотаріуси там найняті, і буквально це зробиться за недільку. Якщо ми думаємо про те, що це буде там на роки, там, це буде довго тривати, людина буде вагатися, чи продати, чи не продати, ми глибоко помиляємося. Купувати та продавати ділянки сільськогосподарського призначення можна буде лише за двох умов, пояснює юрист Антон Заболотний. Перше – календарна дата, 1 січня 2016 року, та в обов'язковому порядку прийняття відповідного спеціального закону, як визначено це закону, який регулює питання обігу земель сільськогосподарського призначення. Та поки що його немає. Тому як саме і коли буде відбуватися купівля-продаж українських земель – питання риторичне. Однак якогось нового механізму реалізації ділянок, очевидно, не буде. Земельна ділянка сільськогосподарського призначення – це є такий самий вид нерухомого майна, як і земельна ділянка не сільськогосподарського призначення. Тому перехід право власності можливий, на мою думку, на підставі нотаріально посвідченого договору, який підлягає державній реєстрації. Хто буде контролювати земельний ринок, поки невідомо. Однак такий орган потрібен задля запобігання корупційним схемам. Робота у цьому напрямку має стати частиною земельної реформи. Щоправда, її вже чекають не один рік.